Автостопом на інвалідному візку киянин Дмитро втратив можливість ходити через травму хребта, але це не зупинило його бажання подорожувати. Нещодавно він зважився об'їхати автостопом 17 міст в Україні і за кордоном. Історія відчайдушного мандрівника далі. 2614 кілометрів він здолав без труднощів із задоволенням. Дмитро розповідає, подорож, від якої вибухнули соціальні мережі, насправді спонтанна пригода. Бо ж спочатку планував відвідати лише Кам'янець-Подільський. Трохи захопився, потім в Чернівцях вирішив, що поїду до Луцька. А в Луцьку вирішив, що не буду повертатися тією ж дорогою додому і тут до Білорусі рукою подати. 6 років тому майстер спорту з плавання, прогулюючись у горах, послизнувся на схилі. Тяжка травма хребта прикувала юнака до візка, але не зупинила. Після травми я почав більше подорожувати і так далі. У мене постійно якісь там свої челенджі, типу, для себе. Типу, от, а чи можу я все те саме, що раніше? Насправді це мене саму теж подвигнуло поїхати звичайною маршруткою до бабусі. Тому що думаю, якщо він вже на автостоп наважився, то ну, маршрутка все ж таки, це вже якось, мабуть, простіше. Дякую, Дімко, сподвинули. На запитання, як довго доводиться ловити машину, Дмитро, сміючись, відповідає, часом швидше, ніж на ногах. Найдовше чекав на дорозі в Хмельницькому. Ну, ясна річ, що дальнобійники не зупиняться. Коляска складається, вона в будь-який автомобіль влазить. За 19 днів подорожі мандрівнику траплялися лише позитивні попутники. Непокоївся лише, що про його самотню подорож автостопом не дізналася мама. Ночував у друзів у різних містах, а часом доводилося шукати прихисток через Фейсбук. В Тернополі в мене знайомих, як таких не було, я не знав, в кого можна заночувати. Ми писали на доступно, що шукаємо там, де заночувати, і це, і типу, ну і там буквально менше ніж за годину знайшли теж там через знайомих знайомих. У різних містах активісти соціальної платформи, яку Дмитро створив разом з друзями, тестують на доступність громадські заклади та транспорт для людей з інвалідністю. Ми от своєю командою, своєю активністю показуємо людям, що в принципі, не дивлячись на те, які є в тебе інвалідність чи немає, що ми маємо необмежені можливості. Ми маємо лише обмежену фантазію і купу страхів, які нас змушують робити, не робити багато чого. У планах Дмитра вирушити автостопом до Ісландії, а звідти дістатися Шотландії. Віталія Кушмирук, Анна Демиденко, Іван Мотриченко, Максим Чеблін. Новини телеканал Інтер.